Особливий і креативний дизайн, яскраві барви відразу привертають увагу. Так виглядає Солонянська середня загальноосвітня школа номер 1 перших-третіх ступенів – центр позашкільної освіти на Дніпропетровщині. Її нещодавно реконструювали. Участь у відкритті закладу взяв президент України. Він зазначив, що вже сам вигляд школи викликатиме в учнів бажання сюди приходити. Ви можете побачити це одразу вже. Це дуже особливий і креативний дизайн. От спитайте в дітей, кому з вас подобається ваша школа? No. Я думаю, що раніше б ви цього не почули. Заклад є дослідно-експериментальним майданчиком з апробації нового освітнього стандарту в рамках концепції «Нова українська школа». У школі здійснюється інклюзивна освіта для дітей з особливими освітніми потребами. Функціонує соціально-психологічна служба. Школа оригінальна і нестандартна не тільки зовні, а й всередині, зазначив президент. У ній діти вчитимуться за новою програмою. Вже надруковані перші мільйони підручників для першокласників, які по-новому розкривають бачення місця України в світі та історію. Наголошую на тому, що і всередині дітям є надзвичайно цікаво. І хотіти йти до цієї школи, сумувати за друзями, за вчителями, за школою. Це все зараз відноситься в повній мірі і до цієї школи. А цікаві комп'ютери, а Wi-Fi і доступ до інтернету, а інтерактивна освіта, а доступ до найкращих світових технологій. Це вони знають вже в такому юному віці. Нова українська школа – це ключова реформа Міністерства освіти і науки. Головна мета – створити школу, у якій буде приємно навчатись і яка даватиме учням не тільки знання, як це відбувається зараз, а й вміння застосувати їх у житті. Нова українська школа – це школа, до якої приємно ходити учням. Тут прислухаються до їхньої думки, вчать критично мислити, не боятись висловлювати власну думку та бути відповідальними громадянами. Принципи нового освітнього простору впроваджуються вже у 115 школах України.